Колеги, мене звати Маркел, я фронтенд-архітектор на проєкті CGM AIS. І сьогодні я буду говорити про функціональне програмування для веб-розробників. Одразу попереджаю, що я буду розказувати речі, які орієнтовані на людей, які або повністю нові в цій темі, або щось про неї тільки чули, і більш досвідченим навряд чи буде цікаво дуже сильно те, що я сьогодні розказую, але тим не менш. Я думаю, що ви всі помітили, або не помітили, але тим не менше, останнім часом багато є хайпу навколо теми функціонального програмування саме у веб-розробці. І, в принципі, тема ця не нова. Навпаки, вона бере початок в 30-х роках минулого століття, але зараз її чомусь стали розкопувати, так, і саме в нашій з вами області професійній для фронтенду. І тобто, з якоїсь це причини відбувається, так? Виникають там фреймворки типу React, бібліотеки Immutable.js, таке інше. І я пропоную сьогодні розібратися, в чому ж такі переваги цієї парадигми і в чому фішка. Традиційно так сталося, що студентів навчають традиційно. Перше, що буде парадигма, яку навчають програмістів, це об'єктно-орієнтовний підхід за промовченням. І буває навіть таке, що люди навіть не задумуються над тим, що існують інші підходи, окрім об'єктно-орієнтовного. Типу, його навчили там Java, так, і він її, в принципі, все своє життя використовує. Всі ми з вами знаємо, що навіть назва JavaScript, так, вона спочатку це був LiveScript, але через те, що в 95-му році, тоді, коли Netscape, в принципі, випускав технологію JavaScript, Java тільки з'явилася, це була нова, модна, класна технологія для веб-розробників, то чисто комерційно, чисто з маркетингової точки зору, вирішили назвати мову JavaScript. І досі існують таке кліше, особливо серед не JavaScript-розробників, що, типу, ця мова якось пов'язана з Джавою, хоча це абсолютно не так. Не буду далеко ходити, прямо у мене на моєму поточному проєкті нещодавно один із бекенщиків, типу, заявив, що JavaScript це ж таке саме, як Java, типу, приблизно такий самий синтаксис. Власне кажучи, саме для того, щоб приволікти якомога більше людей по ходу до цієї технології і дати їм можливість зручно нею користуватися, в JavaScript пхають дуже багато ООП-шних таких синтаксичного цукру. Ви всі знаєте про клас, так, в ECMAScript 6 клас, там наслідування, таке інше, що в принципі не є безпосередньо фічею JavaScript, а це є лише надбудовою синтаксичним цукром, який, в принципі, під капотом там в JavaScript немає ніяких класів у класичному Java розумінні. І, в принципі, він може виступати як об'єктно-орієнтована мова, але наслідування, яке там відбувається, воно зовсім іншого плану, прототипне наслідування, і воно, в принципі, не пов'язане з класичним наслідуванням в тому сенсі, як це відбувається в Java. Це, в принципі, створює дуже багато таких плутаниць, так? І оскільки JavaScript це мова браузера, то, типу, дуже важливо тримати у фокусі те, як в ньому все задумувалось спочатку. Ви також знаєте про те, що, наприклад, слово this в JavaScript істотно, відрізняється від того, як воно використовується в Java. І це також може створювати путаницю. От.
Сучасний веб ставить перед нами, розробниками фронтенду, величезний челендж. Він полягає в тому, що той UI, який зараз існує, User Interface, ніколи не був таким складним, як він є в наші дні. Девелопер має справу з сотнями різноманітних подій, які відбуваються. Це асинхронні події, це там HTTP, AJAX, запити, веб-сокети, кліки, натискання клавіш. Якщо це мобільні девайси, це свайпання, зміна GPS, координат. Хтось поставив лайк, хтось додав в друзі, типу, це дуже важко менеджити. І тому ком'юніті шукає інші підходи, окрім об'єктно-орієнтованого, для того, щоб це вирішити. Ну, я, в принципі, від такого вступу буду переходити вже до конкретних речей. По-перше, символіка. Якщо ви побачите такий символ, це грецька буква лямбда. Це не тільки Half-Life, це ще і символ функціонального програмування. Чому? Тому що функціональне програмування бере свій початок від ідеї лямбда-числення, яка виникла в 30-ті роки, і, в принципі, ну, основою лямбда-числення є поняття лямбда-функції, так? Це, в принципі, еквівалент її в JavaScript, є анонімна функція, яка одразу повертає якесь значення. І от тут ви можете прочитати, що будь-яка зміна – це лямбда-вираз. Тобто, будь-яка зміна, ну, і тут, в принципі, дуже цікаво, але я не буду поки що це сильно вдаватися, про лямбду сказав. Отже, навіщо нам це потрібно? І які проблеми нам може допомогти вирішити? І взагалі, яка у нас є проблема? Чи було у вас таке? Фіксання багу затягується, тому що умови відтворення важко знайти або виявити причину складно через заплутаність коду. Я впевнений, що у кожного з вас таке було, коли ви сидите пізно ввечері і намагаєтесь зрозуміти, що там відбувається, типу, який івент прийшов перед яким івентом, і хто ж змінив цю зміну у стейті вашого компоненту, типу, як це відбулось і, ну, що взагалі відбувалось. І через це ви не можете зрозуміти, ну, як пофіксити баг і навіть знайти steps to reproduce. Є послідовність івентів, які змінюють стейт, і якщо послідовність змінюється, ну, типу, знову ж таки, у вас є, наприклад, події HTTP-запит і інший HTTP-запит. І вам треба спочатку дочекатися на перший HTTP, на відповідь першого запиту, а потім, типу, другий. І якщо послідовність цих запитів змінюється через те, що ви маєте певний стейт, який також змінюється, послідовність ця неправильна і вже все ламається. Наступне. Вам доводиться постійно робити клоун для того, щоб захищати стейт. Ну, я думаю, що також ви стикалися з такою штукою, що по коду дуже багато лоудешівського клону для того, щоб виключно зберегти стан якогось об'єктику, поки ми з ним щось робимо, і там, потім, щоб можна було натиснути cancel і повернутися, типу, до того попереднього стану. Це не круто, це антипаттерн, і я буду говорити сьогодні про те, як цього уникнути. Наступне. Треба зробити відновлення стейту по URL або з local storage, або таку фічу, як undo redo, і це нереально з вашої аплікації. Ну, можете собі уявити, наприклад, якщо вам треба, ну, я думаю, що по URL це дуже розповсюджена штука, так, що у вас є певний стейт аплікухи, і вам треба, щоб він відповідав стейту раутера. В принципі, такі фреймворки, як Angular, беруть цю проблему на себе. Але, наприклад, якщо перенести цю проблему на local storage, у вас є запит від клієнта, він хоче, щоб, наприклад, поки ви заповнювали певну форму, у вас виробилось світло, ви потім включили комп'ютер і, типу, побачили, що все знаходиться на тому самому місці, де ви залишались. Ви починаєте це імплементити, і ви розумієте, що через те, що у вас постійно м'ютається стейт, змінюється стейт, вам дуже важко це зробити. Undo redo те саме. Вам треба заімплементити undo redo, ну, уявіть, що вам це треба зробити на вашій поточній аплікусі, і ви зрозумієте, про що я кажу. Або, наприклад, така штука.
QC для того, щоб протестувати те, що ви зробили, вони повторюють певні степи. Перезавантажують сторінку, клацають на профайл користувача, наприклад, натискають там якийсь пункт із меню, переходять іще кудись, щось роблять, і тут вони ловлять багу. І для того, щоб... Або ми, наприклад, в процесі розробки це робимо, так? І для того, щоб це протестувати, типу, ми вимушені постійно це повторювати. Тобто перезавантажувати сторінку, клацати те саме, і так робити по 500 разів. Hot Module Replacement цю штуку вирішує. Ну, власне кажучи, Hot Module Replacement Redux Immutable State – це якраз про функціональне програмування. Я буду сьогодні про це говорити. Так, у меня звук пропал. Вообще все зафризилось. Аналогично. Звук нема. Понялся? Ну, где-то минуту назад, секунд 30, может. Окей, я презентую заново. Там проход модуль replacement було. Так. Ну, це експірієнс, який варто пережити кожному розробнику. І, типу, полягає він в тому, що хто юзав, той знає. Зміни, які ви вносите в код, вони одразу відображуються в аплікусі. І вам не треба при цьому нічого перезавантажувати. Ви прямо працюєте безпосередньо із нею. Отже, я рухаюсь далі. Для того, щоб замокати залежність тестів, треба стільки зусиль, що краще не писати в тест взагалі. Ну, типу, знову ж таки, у вас є state, і він залежить від певних там екшенів, так, дій, які ми робимо. І вам треба якось так придумати такі, повторити, відтворити цей state для того, щоб протестувати певну річ. Ну і, типу, взагалі вам важко писати тести через цей state, тому що функції, які ви використовуєте, і методи, вони залежать від цього стейту. Я буду ще про це казати трошки пізніше. Але якщо у вас таке було, то є велика вірогідність того, що функціональне програмування вам з цим допоможе. Нічого не зрозуміло. Я думаю, що кожен із нас з такою проблемою стикався. Ну, типу, практика показує, що функціональне програмування, воно допомагає взагалі покращити зрозумілість вашого коду. Причому відбувається це майже автоматично. Програмування перестає приносити задоволення, мрієш про наступний чистий проєкт. Чистий проєкт. Тобто ця маніпуляція зі стейтом переходить вже в таку, ну, настає така критична межа, коли маніпуляції зі стейтом, вони вже настільки важко за ними услідити і якось зрозуміти, що відбувається, що, ну, ваша робота перетворюється просто на пекло. І, ну, ви вже мрієте, коли вас пересадять на наступний проект, на якому буде React, там, чи я не знаю. Відчуття, що все може бути краще, простіше, зручніше, компактніше, таке інше. Ну, зараз я продемонструю, що дійсно, в принципі, це відчуття, якщо воно у вас є, то воно вас не підводить. То в чому саме проблема? Що таке наш Web-UI сучасний? Я пропоную поділити його на, виділити дві такі основні речі, з якими ми маємо справу. Це стан або state, і події, або events, або actions, так? Тобто у нас є певний стан нашої аплікухи, так, там менюшка відкрита, менюшка закрита, там кнопка натиснута, відтиснута, там чекбокс стоїть, не стоїть, там аватарка така інша, таке інше. Прелоудер показаний, прелоудер прихований. І івенти. Тобто ми щось клікаємо, ми щось робимо, ми взаємодіємо з аплікухою, і вона стейт цей постійно змінюється. Проблема зі стейтом основна – це те, що, ну, все було б круто, якби цей стейт був в одній компоненті, так? Але, ну, як правило, у нас більше, ніж одна компонента, і більш того, є певна ієрархія між цими компонентами. Одна компонента юзає іншу, ну, як правило, вони шерять стейт. Тобто
state із певних сервісів або із певних компонентів є доступний для інших сервісів, інших компонентів. І проблема починається, коли вони його взаємно м'ютають, тобто змінюють його цей стан. Так? І проблема в тому, що вони це роблять неявно. Тобто для програміста не зрозуміло, де саме і коли саме це відбувається. І ви намагаєтесь figure out, коли саме і хто саме змінив цю властивість у вашому компоненті, так що ви цього не помітили, або у цьому сервісі. Ви ставите багато консоль логів, типу, або там дебагерів, і починаєте досліджувати stack trace, типу, хто там що робив, таке і інше, і намагаєтеся собі уявити картину того, що, власне кажучи, відбувається. Ну, це реально важко. Я думаю, що всі погодяться. Проблема івентів – це в тому, що їх важко також менеджити, якщо ми це робимо класичними методами. Ну, є така штука, поняття як callback help, типу, ну, тут таке трошки анекдотичний, звичайно, але я думаю, що ви також розумієте, про що я говорю. Якщо правильно не використовувати праміси або стріми, а просто передавати функції, так звані callback'і, які будуть якось реагувати, коли якийсь екшен відбувся або зафейлився, то це дуже швидко перетвориться в таку трешачину, типу спагетті, код і таке інше. Ну, я впевнений, що всі розуміють, про що я зараз говорю, тому що це повсякденна ситуація, в принципі. Також нас цікавить у тій парадигмі, яку ми обираємо. Зручні зміни, тобто код, який ми читаємо, має бути зрозумілий, в принципі, чим швидше, тим краще. І в ідеалі, якщо я дивлюся код, я хочу бачити усе те, що він робить, прямо як на долоні. Тобто, якщо десь м'ютається стейт, то я хочу це бачити, що він м'ютається. Реюзабельність. Ну, я хочу компоненти ці також використовувати в інших місцях. Я не хочу писати під кожну проблему нове вирішення. Якщо вони схожі, я хочу одне вирішення перевикористати у іншому кейсі, і в іншому, і в іншому. Компактність, ну, зрозуміло, модульність, тобто можливість заінкапсулювати певні фічі в певному, скажімо так, модулі, так, і щоб вони були повністю ізольовані, і я міг цей модуль окремо протестити там, або окремо навіть передати в іншу команду, так, щоб вони цей модуль могли використовувати. Зручність тестування – це дуже важливо, тому що, ну, ціно зрозуміло, що тестувати треба, звичайно, і, скажімо так, об'єктно-орієнтований підхід робить тестування дещо складнішим, ніж функціональний підхід. Але я зараз буду про це говорити. Зараз ком'юніті активно шукає нові шляхи вирішення цих проблем і, ну, в принципі, почали ставити питання до об'єктно-орієнтованого підходу, який, в принципі, панував в нашій сфері, оскільки він панував із середини 90-х років, коли Java з'явилася, ну, типу Java, C++, так, ну, всі вважають, що це супер круто знати, що таке об'єктно-орієнтоване програмування і таке інше. Але зараз ком'юніті шляхи, тому що чомусь цей підхід перестав працювати. Давайте розберемось, чому. Як же вирішує проблеми об'єктно-орієнтоване програмування? Наслідування, інкапсуляція, поліморфізм – мантра, яку повторюють викладачі університетів, старі дядьки, типу, і, ну, мантра, яку, я впевнений, повторюють ви собі, типу, коли навчалися програмуванню, таке інше. Тобто, наслідування – є певна ієрархія типів даних, які, в принципі, можуть наслідувати один одного, так? Причому виникають питання, а, наприклад, а якщо я хочу наслідувати тільки певні речі, а інші не хочу взагалі включати, тобто починають виникати питання цієї ієрархії, яких би, в принципі, не було, якби цієї ієрархії не було. Це все для зручності, ну, це, типу, таким чином об'єктно-орієнтований підхід намагається вирішити проблему модульності, реюзабельності, Інкапсуляція. Ну, у нас є певний стейт всередині кожного так званого об'єкту, і ми його захищаємо. Ми не можемо давати можливість іншим
розробникам або, ну, типу, іншим компонентам доступу до цього компоненту, тому що ми знаємо, що вони можуть поламати стейт всередину нього. Тому ми є такі речі, як private і protected, так, які дають змогу захистити цей стейт. Ну, поліморфізм – це, типу, класна фіча, яка, ну, залежна від, типу, залежна від конкретного типу, конкретний об'єкт веде себе певним чином. Отже, об'єктно-орієнтовний підхід, об'єктно-орієнтовне програмування захоче так званий імперативний підхід. Імперативний – це означає, що ми пояснюємо те, ми кажемо, що, ой, як ми робимо, тобто, як ми вирішуємо проблему. Є ще протилежність цьому, це декларативний підхід, коли ми в першу чергу кажемо, що ми робимо, а як ми робимо, це вже нас цікавить в другу чергу. Mutable state об'єктів захищається через інкапсуляцію, доступ до стейту тільки через певні методи, щоб нічого не зламалось. Це те, що я щойно сказав. Дані змішуються з поведінкою. Я зараз поясню. Функції прив'язані до конкретних методів, методи класів. Тобто немає такої штуки, як просто функція. Є метод певного об'єкту. І це робить таку штуку, що у нас немає окремо поведінки від певних даних. І я не можу її просто так взяти і відділити. Мені треба зробити статичний метод, який я зможу використати. Але цей статичний метод, він все одно прив'язаний до певного типу даних. Ну, типу, це вже певний constraint, який, ну, він досить є серйозним, і, ну, я зараз буду це демонструвати. Ну, про кожен child, якщо він не має наслідувати якусь поведінку, і питання, яких не могло би бути, якби не було наслідування і такого іншого, я про це вже сказав. І основне – це те, що є багато різних типів даних. Тобто, а які саме питання? Ну, ти говориш, що вони є, але ти не говориш, які питання. Можеш хоч парочку привести? Ну так, я ж кажу, от, наприклад, якщо в мене є child, який я не хочу, щоб він наслідував, ну, наприклад, в мене є person, так, student, і в мене є ще нижче якісь child-и. І я не хочу, щоб певний із цих child-ів наслідував одну із штук person. Лише одну, я хочу, щоб він повністю її наслідував, але це, ну, мені треба відкривати. Выделяем какую-то абстрактную сущность, а-ля примесь, типа, в которой мы хотим какой-то sharing behavior. Но это не самый лучший способ, просто говорю, как вариант решения от этого всего. Миксины можно заюзать. Вот мы уже начинаем, шановні, я, типу, не кажу, що немає вирішення, я кажу, що, типу, виникають питання, ну, от, і зараз ми їх уже починаємо шукати, типу, на них рішення. Але я, типу, просто хочу сказати, що, можливо, є інший підхід, в якому таких питань би просто не було. І, ну, дайте мені закінчити. Багато різних типів даних, ієрархія типів даних, їх багато. І тісно зв'язані з ними функції. Функцій цих мало, як правило. Тобто у кожного з цих типів є функції, які тісно до нього прив'язані, їх невелика кількість, але велика кількість цих типів. Наприклад, всі ви знаєте, що в Java є ArrayList, LinkedList, WLinkedList, CopyOnWrite, ArrayList і багато різних лістів, і вам треба знати, що це за лісти, вони всі наслідують просто ліст, типу, і коли ви прийдете на співбесіду, вас будуть питати, муштрувати, типу, що це саме, чим вони відрізняються, типу, ну, я впевнений. І вам треба постійно тримати в голові оцю ієрархію цих типів. От. В той час, як в функціональному програмуванні, немає необхідності захищати в стейт взагалі. Тому що, ну, типу, в функціональному програмуванні немає такої речі, як приватні методи, типу, чи там protected методи. Тому що все в функціональному програмуванні все імютабельне, тобто немає такої штуки, як ми м'ютаємо щось так, щоб ніхто про це не дізнався. І тому просто немає необхідності, проблема просто відпадає. Я зараз це буду демонструвати. Поведінка чітко відокремлена від даних. У нас є окремі функції, що працюють з різними типами даних. Ну, зрозуміло, що такі функції набагато легше реюзати, типу, підтримувати, тому що ви не прив'язані до конкретних класів, і, в принципі, вам взагалі байдуже, з чим буде працювати ця функція. Головне, щоб воно, скажімо так, відповідало певному інтерфейсу. Тобто у нас є багато функцій,
і мало типів даних. Ну, нащо нам треба ще щось придумувати, окрім просто списка, правильно? Ну, я зараз буду це все пояснювати. Відпадають питання про наслідування ієрархії типів даних взагалі. Функціональний підхід заохочує декларативність, тобто об'єктно-орієнтовний підхід заохочує імперативність, те, як ми вирішуємо проблему, а в функціональному програмуванні підвищується рівень абстракцій, і ми пишемо, що саме нам потрібно, а не як це треба зробити. Це неймовірно збільшує зручність читання і розуміння, я зараз це буду на конкретних прикладах демонструвати. Проблему з callback, hell і асинхронними івентами вирішує ще така штука, як функціональне реактивне програмування. Те, що функцію можна передати вона є, як змінною, на відміну від того, як це зроблено в Java, у попередніх версіях Java, принаймні. Це нам дає змогу боротися з callback hell і асинхронними івентами. Про FRP я також сьогодні буду говорити. Отже, основна відмінність. В ООП у нас є багато різних типів даних і мало функцій, які тісно з ними зв'язані. В функціональному програмуванні у нас є навпаки багато функцій, які взагалі не прив'язані до конкретних типів даних і можуть оперувати з чим завгодно, що підходить. Це називається type class. У функціональному програмуванні, клас типу. Ну і це можна розуміти як інтерфейс із Java. В принципі, просто певний behavior, який може бути застосований до цього конкретного компоненту, скажімо так. Я зараз це все буду пояснювати. Функція – це основна форма абстракції в парадигмі функціонального програмування в математичному розумінні. Функціональне програмування наближає те, що ми робимо, нашу повсякденну роботу, наше програмування до математики. Ну і взагалі, я можу сказати, що, я не знаю, я думаю, що багато хто з вас проходив курс вищої математики в університеті, так, я також його проходив, але я чесно кажу, що багато з тих речей, які нам читали, я почав розуміти лише коли прийшов до функціонального програмування, тому що тут конкретно на практиці це використовується. І ти думаєш, капець, чому нам не пояснили це викладачі, це насправді дуже просто і дуже зручно і дуже круто. Я зараз про це буду знову ж таки говорити. Ну і ми зараз спостерігаємо ріст популярності цього підходу. Виникають такі ліби, як React, Redux, Immutable.js, RxJS, Elm, ClojureScript. В компільованих мовах це Scala і F-Sharp. Це не просто так. Цей ріст популярності, сплеск популярності, він набирає лише обороти зараз. І я вас запевнюю, що за цим є якась причина. Отже, я зараз пропоную пройтися дуже швидко по теорії функціонального програмування. В кінці цього, в принципі, в цієї презентації ви вже зможете оперувати певними поняттями і розуміти, і навіть застосовувати у повсякденній роботі прямо на практиці те, що ви тут почули. Отже, починаємо. Функції вищого порядку. Higher order functions. Функція вищого порядку – це функція, яка оперує з іншими функціями. Так, взагалі в JavaScript, слава Богу, функція може бути використана як змінна, вона може бути передана як аргумент в іншу функцію, ми можемо її зберегти і таке інше. Це називається First Class Citizen. Це дуже круто, тому що це відкриває дорогу для функціональних технік в JavaScript. JavaScript є мультипарадигменною мовою, і функціональне програмування входить в цю перелік парадигм, яку він підтримує. Отже, наприклад, у мене є функція, так, як я сказав, це можна розглядати як лямбда-функцію, або просто собі функція, яка повертає властивість age певного об'єкту, який ми в неї передали. Назвемо її getAge. Я хочу замапити цей getAge на список юзерів. Тобто, якщо у мене є список об'єктів юзерів, у них у кожного є властивість age, я хочу дістати лише масив цих age, так,
то я роблю map, get age, users і повертаю, ну, типу, маю це значення в своїй іншій константі. Ви, по-перше, звернули увагу, що я використовую постійно слово const. Це для того, щоб підкреслити те, що ці штуки не м'ютаються. Вони не, типу, не будуть змінюватись протягом всього наступного коду. І, типу, для того, щоб підкреслити це для наступного, для людини, яка буде це читати, я використовую const замість let або var. Ну і наступне, на що ви звернули увагу, це те, що в map на першому місці стоїть функція, а на другому вже що ми будемо мапити. І це відрізняється, мабуть, ну, це відрізняється від того, що є в лоудеші класичному, і я зараз поясню чому, і навіщо я так зробив, і таке інше. Давайте я одразу поясню. Нас в першу чергу взагалі-то цікавить саме те, саме функція, яку ми будемо використовувати. Тому що, в принципі, мене той типу список, на якому я буду цю функцію використовувати, цікавить в другу чергу. І потім, коли я буду перевикористовувати це, я зможу, наприклад, відкинути цей список і дістати getAge із іншого списку. Я зараз це буду, про це буду говорити. Частково застосовані функції. Ну, у мене, наприклад, є певна функція, вона приймає властивість і об'єкт, повертає властивість цього об'єкту, так? І я хочу з неї зробити іншу функцію, getAge, яка є цією функцією, але в неї вже є примінений, застосований перший аргумент, це age. Ну і, в принципі, ось я її використовую знову та, в такому самому, в такій самій манері, так? GetAge із юзерів. От це частково примінена функція getProp. GetAge – це частково примінена функція getProp. Ну, типу, я застосував перший аргумент. Я думаю, що тут все просто і зрозуміло поки що. Каріювання. Наприклад, у мене є той самий getProp. І ось тепер навіщо, власне кажучи, функція йде на першому місці. Наприклад, у мене є також цей getAge. І тепер я хочу зробити функцію getAges. Яка приймає масив і повертає список ейджів. І я не передаю другий аргумент, тобто сам масив я не передаю, називаю цю функцію певним чином, і тепер я можу використати її, те, що залишилось, тобто getAges, я можу використати для будь-якого списку, наприклад, userAges від users або adminAges із admins. Ну, типу, у вас, мабуть, виникає питання, якою магією я зміг так зробити, типу, просто відкинути. Магія ця називається Ramda.js. Це... О, як мені? Мені доведеться так, походу, переходити. Бо там затуляє мені можливість відкривати посилання. Це, значить, по типу Lodash, але бібліотека по типу Lodash, underscore, який, я сподіваюся, кожен з вас використовує в повсякденній роботі, але вона зроблена з функціональним підходом InMind. І рамда – це натяк на лямбда. І, в принципі, вона досить схожа на Lodash, за тією тільки відмінністю, що, по-перше, функції йдуть в першу чергу. І друге – це усі оці map, reduce, filter і взагалі все те, що ви тут можете використати, воно карійоване. Тобто, так, зараз повернемось. Тобто я можу не передавати увесь список аргументів. А, наприклад, якщо я передам тільки перший аргумент, то повернеться функція, яку я можу іще раз використати вже з цим першим аргументом. Тобто частково примінена функція. Каріювання названо честь чувака, якого звати Haskell Carey. Це математик початку минулого століття, який, ну, його роботи дали значний поштовх ідеям функціонального програмування.
на його честь названо на таку мову програмування, як Haskell, ну і каріювання названо Карі, названо на його честь. Я зараз трошки більше розкажу про Карі. Тобто, наприклад, у мене є map, так? Як це приблизно виглядає в рамді? У мене є map. Це функція, яка приймає функцію, що буде мепити, так, fmap. Повертає функцію, що приймає list, сам список, і потім, власне кажучи, застосовує map на цей list. Таким чином, якщо я, наприклад, передаю спочатку аргументом певну функцію, то мені повертається функція, яка вже буде потребувати лише list для того, щоб виконатись. Ось вона, від map. І фінальний результат я передаю вже конкретний list і отримую вже фінальний результат, а не функцію. І, наприклад, якщо в мене є якась функція, так, вона приймає три аргументи A, B, C. Якщо я її каріюю, в рамді є спеціальна штука для цього. Ой, капець, знову мені доводиться переходити. От, все дуже просто. Я просто... я просто викликаю цю функцію на певні інші функції, і та перша функція стає карійованою. Тобто, в мене, наприклад, є функція, яка приймає три аргументи, ABC, я роблю з неї карійовану функцію, R – це рамда, так само як типу, нижнє підкреслення – це лоудеш, і, значить, отримую карійовану функцію. Далі цю карійовану функцію я можу використовувати як захочу. Або передати усі три аргументи одразу, або передати спочатку перший аргумент, а потім передати два других десь через певний час, так? Назвати це, наприклад, певним чином і потім реюзати, але передавати два інші аргументи. Або ж передати одразу два перші аргументи і потім третій. Або ж взагалі спочатку викликати перший з першим аргументом, потім з другим, потім з третім. Як це можна використати? Це досить зручна штука. Наприклад, у мене є певна функція, так, сума двох компонентів. І, наприклад, я хочу зробити функцію, яка додасть 30 і до 30 додасть суму у того масиву, яку я передам. Ну, ви знаєте, я сподіваюся, що таке reduce. Я знову ж таки повторюю, що я сподіваюся, що кожен з вас використовує lowdash underscore в повсякденній роботі. Ну і типу, reduce – це перетворити список на певне значення. Я передаю reducer, ось ця сума, так, і передаю початкове значення. І мені залишається передати, власне кажучи, сам список. І ось я його передаю, але вже потім. І в принципі я міг би передати один список в певний result, потім в інший результат я міг би передати інший список, воно також додало до 30. І таким чином я можу реюзати цю функцію sumWith30, так? Наприклад, іще інший приклад, більш цікавий. У мене є певна функція getUserLogFromDBSince. Вона, наприклад, там дістане лог для певного юзера із бази даних від певного часу. І приймає вона ім'я бази даних, ID-шку юзера і час, від якого мені треба побачити його лог. Я тепер хочу, наприклад, я пишу getUserLogSince і передаю конкретну назву бази даних. Тобто тепер це вже функція, яка знає про базу даних, яку вона буде використовувати. Мені туди залишається передати лише ID-шник і час. Потім я, наприклад, хочу передати ID-шник, так, щоб в мене була вже третя конкретна, друга конкретна функція, яка вже знає назву бази даних і ID-шник, так. Ну, причому, наприклад, в мене могло бути два ID-шника або три, і тоді я б зробив би три функції або дві, так, в якій би перевикористана була база даних та сама, тобто ця функція, але з різними ID-шниками. Це було б три різні функції, і, ну, типу, це реюзання виходить, і дуже-дуже ну, потужне. І, наприклад, мені залишається додати лише останній аргумент для того, щоб все спрацювало, і я отримав конкретний результат, а не функцію. І, наприклад, я хочу отримати since yesterday, я передаю yesterday, і отримую, типу, список логу, так, лог від вчора. Як бачите, таким чином реалізована реюзабельність в функціональному підході. Тобто замість того, щоб
наслідувати якісь типи даних один від одного, я наслідую, скажімо так, реюзаю функції. І на цьому побудована вся ідея. Ну, як я казав, функція є центральною абстракцією в парадигмі. Map, filter, reduce – центральні функції вищого порядку в функціональному програмуванні. Знову ж таки, я сподіваюся, що всі ви знаєте, що таке map, filter і reduce, тому що ну, використовувати underscore, lodash без цих трьох речей просто неможливо. Але я трошки говорю, ну, типу, спочатку продемонструю, як це нам може допомогти. Ось ця функція перша, метод, написаний в імперативному стилі. Ми описуємо, як саме ми будемо вирішувати задачу. І от, наприклад, я читаю назву методу find by type, array type, так? І тут, ну це я ще його добре назвав, і тут мені доводиться лізти і читати, а що саме тут відбувається. Тут я бачу, є якийсь flag, і type дорівнює type, і тоді я засовую це в result, і тоді повертаю result, ага. Тобто воно, походу, відфільтрує те, що має flag true, і по відповідності до тайпу. Ага. І порівняйте з цим декларативним підходом. Array, filter, item, item flag і type дорівнює type. Ну, типу, тут зайва фігурна скобка. Але ви бачите, що все прямо як на долоні, і ця функція виконує абсолютно те саме, що виконує і ця функція, тільки ця написана... Якщо чесно, це не дуже чесно, тому що знизу юзається якась встроєна готова функція фільтра, а зверху у тебе своя імплементація функції фільтра, по суті. Тому ти сравнюєш, ну, як мені кажеться, імплементацію, яка руками написана зверху, і знизу вже готова функція для цього. Тому я би не сказав, що це на ладоні. Так, саме в цьому і полягає ідея декларативності. Я, звичайно, можу залізти і подивитися. Ну, по-перше, почнемо з того, що фільтр – це не самописна, а нативна функція масиву в JavaScript. Ти поняв, що я маю в виду. Так, так. Я хочу додати, що саме правильно ти кажеш, і саме в цьому і полягає ідея декларативності versus імперативності. Що так, я її, наприклад, сам і написав, але я її використав таким чином, що тобі не треба навіть залазити і дивитися. Ти і так бачиш, що тут відбувається чітко. І я зараз буду цю ідею розвивати. Ну, і в цьому випадку я її сам написав, і в цьому випадку, наприклад, я її сам написав, але я це зробив так, що коли хтось буде її читати, він бачить, як на долоні, що там відбувається. Йому не треба розбиратись, як це відбувається. Він бачить, що. Звичайно, він може піти в тіло функції і подивитися, типу, що там розписано, як вона там зроблена. Як вона там зроблена. Але в першу чергу він буде бачити, що. І оце що, воно грає дуже-дуже значну роль в читабельності коду. Я ще буду до цього повертатися в розділі про декларативність. Але я сподіваюся, що ідея зрозуміла. Ну, map ми використовуємо, коли нам треба трансформувати кожен item списку. Ну, я, типу, пройдуся по map, filter і reduce буквально в трьох словах. Якщо у нас є певний список певних айтемів, так, і нам треба його перетворити, так, ну, як у нас було з age-ами юзерів, так, у нас є список юзерів, мені треба дістати age. Я використовую map. І більш того, я цим тим, що я використовую map, я одразу чуваку, який буде читати код, я йому одразу натякаю на те, що мене цікавить саме трансформація кожного айтему списку і більше нічого. Тобто це буде просто список, кожен айтем якого буде перетворено певним чином. І він вже буде знати, що я хочу йому сказати. Наступне, фільтр. Знову ж таки, на цьому прикладі ви бачите, що я йому чи цю, так, рідеру, я йому натякаю на те, що мене цікавить саме фільтрування. І йому не треба розбиратися в цьому коді, щоб figure out, що я тут робив фільтрування. Він одразу це бачить. І, ну, типу, в цьому полягає фішка, в принципі, абстракція і можливість одразу побачити, типу, те, що інакше вам би довелося б вичитувати. Ну, якщо вам треба перетворити список на щось інше, наприклад, у вас є список, вам треба підрахувати суму якихось його властивостей, ви використовуєте reduce. Ну, так як ми це робили в sum.
сумування, так? Ну, або, наприклад, у вас є список, і на виході ви маєте мати якийсь об'єкт базовано на цьому списку. Знову ж таки, якщо рідер бачить reduce, він одразу зрозуміє, що ага, reduce, значить на вході буде список, а на виході буде якесь значення. Причому воно основане тільки на цьому списку і більше ні на чому. Ні на яких там властивостях стейту, ні на чому іншому. Я буду про це зараз ще говорити. Чому я про це на цьому наголошую? Тому що дуже часто доводиться бачити таку штуку. Наприклад, let found, так, map, але окрім того, щоб повернути тільки трансформований айтем, іще відбувається додатково так званий side effect. Тобто щось іще якось змінюється state. Неявно змінюється всередині функції, яка відповідає виключно за, ну, типу, маплення, так, скажімо так. Або ж, наприклад, взагалі є, наприклад, і map, в якому, власне кажучи, не повертається ніяке значення взагалі, а відбувається те, що мало відбуватися в форічі, або в форі, так? Наповнюється якийсь там drop-down з data, так? І, ну, щось відбувається, що не має точно відбуватися в map. Це плутає усіх, це, типу, іде в розріз із ідеєю взагалі map, filter і reduce, і, ну, типу, так робити не слід. Я ще скажу пару слів про for. For – це конструкція, яка вона імперативна по своїй природі. І гарним паттерном є намагання уникати for у функціональному програмуванні взагалі. Ну, тобто for такої штуки в функціональному програмуванні нема. Тому що, ну, власне кажучи, як бачите, сам for навіть зроблений так, що він вдається в дуже-дуже значні деталі. Тобто у нас є якийсь там каунтер, нам треба вказати, до якого значення він має дійти, як він буде змінюватись. Замість того, щоб абстрактно сказати, що нам треба відфільтрувати або замапити, або таке інше. Ну і взагалі ви можете в будь-якому випадку for повністю замінити на щось із lowdash або rand. Так само if. If – це конструкція, яка, в принципі, сигналізує про side effect. Як бачите, тут нічого не повертається. Return ніякого не відбувається. І, ну, я трошки ще забігаю вперед, але if – це також конструкція із імперативного ООП-шного підходу. І її можна, в принципі, замінити на filter, наприклад. Так? Тобто, якщо мене цікавить тільки... Ну, як бачите, тут я не використав ні for, ні if. І тут я не використав нічого, окрім стандартних тузів JavaScript. І тим не менше, в мене вийшло зробити те саме, що і тут, без for і без if. Тобто, якщо ви хочете писати в функціональному стилі, хочете відчути бенефіти цього підходу, і ви пишете for, то зупиніться і подумайте, як ви це можете зробити по-інакшому. Більш абстрактно, більш декларативно. Якщо ви пишете if, то зупиніться і подумайте, чи вам дійсно він треба тут. Бувають такі ситуації, коли він реально треба, але, ну, значною мірою їх можна уникнути. Рухаємось далі. Найцікавіша штука – це чисті функції і сторонні ефекти. Pure functions and side effects. Про що йде мова? Не дивлячись на повну імплементацію методів action 1, action 2, action 3, чи можна здогадатись, чи змінилась властивість property? Неявна зміна стейту. Тобто в мене є, наприклад, якийсь Angular компонент, грубо кажучи, так. У нього є приватна якась властивість, і от ви читаєте код. Є якийсь метод, і там раняться якісь там інші методи, так. Як, чи можете ви по цій порції, без того, щоб піти далі, сказати, чи змінився стейт нашого компоненту, чи ні? А зміна стейту – це дуже важлива річ, тому що, ну, власне кажучи, mutable state – це і є проблема, з якою ми боремось. І десь тут, в цих трьох методах, зарита зміна цього стейту, і ми цього не бачимо, правильно? Хіба що ми баба Ванга, типу, ну, наприклад, зміна була зарита в тілі action 2, так? Тобто ми полізли і десь побачили, що в тілі action 2 такі це property змінюється. У нас це зайняло певний час, і це є не круто. І це називається сторонній ефект.
Тобто є чисті функції, чиста функція – це функція, яка тільки приймає аргументи і тільки повертає щось базовано на цих аргументах. Вона не змінює стейт навколишнього середовища, вона нічого не знає про навколишнє середовище, вона повністю ізольована. Вона не змінює this, вона нічого не робить, не звертається до this, ну, типу, вона взагалі нічого не робить, окрім того, що щось вираховує і повертає. Це одна із основних ідей функціонального програмування. Але якщо у функції такі щось змінює state, то це називається стороннім ефектом. І, ну, ми боремось постійно зі сторонніми ефектами в своїх функціях, щоб зробити їх чистими. Але якщо сторонній ефект такий потрібен, ну, цю property таки треба змінити, то ми чітко виносимо його і виділяємо для читача. Тобто у нас є чистий action 1, чистий action 2, чистий action 3, в них нічого не змінюється, вони там, типу, щось, я не знаю. Ну, зрозуміло, що в них такі щось змінюється, але, ну, щоб ідею, типу, передати, наприклад, це, типу, три чисті методи, так, але оцю, власне, зміну property я виніс в окрему функцію, і явно його тут показую, що ця property буде змінена відповідно до певної властивості this flag. Get property flag – це чиста функція, вона тільки приймає цей flag і повертає залежно від нього якесь значення. Тобто, якщо ви подивитесь тут, то ця функція, метод action2, він неявно залежить від this flag і неявно змінює this property. Але якщо це винести в чисту функцію, то все, в принципі, стає явним. І я, як читач, чітко бачу, що, ага, property змінюється ось таким чином, і вона залежить від цих аргументів. Якби вона залежала від більшої кількості аргументів, то я б їх також додав цю функцію. І ідея в тому, щоб не використовувати this в чистих функціях взагалі, тобто, ну, за можливості. Якщо вона залежить тільки від флегу, то їй не треба нічого знати про стан усіх інших речей і про this, і я явно чітко це показую тому, хто буде цей код читати. Тестувати чисті функції стає дуже просто, тому що вам залишається просто перевірити, чи вона правильно працює з усіма компонентами, з усіма аргументами. Тобто, якщо я передаю flag true, вона має повернути something, якщо я передаю flag false, вона має повернути flag something else. Так? Якби це було більше аргументів, то я просто передавав більшу кількість аргументів і чекав би, що вона повертає. Мені не треба взагалі ніяк налаштовувати state для того, щоб її протестувати. Тому що вона просто не залежить від state, вона нічого не знає про this. Вона знає тільки про свої аргументи. Тому тестування стає, в принципі, ну, простим. Тому що ви просто, навіть є певні тузи, які генерять аргументи, аналізують функції, які ви використовуєте, генерять сотні аргументів можливих і підставляють їх. Ну, наприклад, в скалі такі є, так? І, ну, типу, це перетворює тестування на повністю автоматичне. Їх за вас пише взагалі програма, типу. І вона перевіряє, чи результат співпадає з тим, що ви туди передали. Ну, вам можна швидкий вопросик? Смотри, а можна в предыдущем примере, ну, там, де ZIS ти показував, та, можна вообще отказаться от ZIS? Ну, по сути, вот из того, что я вижу, если функции никак не влияют на state, у меня возникает вопрос, зачем тогда state? Ну, зачем this тогда здесь? Зачем property, например? Можно ли вообще его убрать в теории? Так, так, звичайно. От, це дуже гарне питання. На жаль, такі фреймворки, як Angular і навіть React, вони типу, форсують нас юзати OOP в певній мірі. Тому що, ну, якщо ви використовуєте Angular, так, чи React, ви знаєте, що компонент там являє собою чомусь клас. І у цього класу є певні властивості, так? І ці властивості ми використовуємо в темплейті. Ну, наприклад, якщо говорити про Angular. Ми б могли, звичайно, відмовитись взагалі від private, public і взагалі від компоненту. Ну, це питання до Angular Team. Але в даному випадку property нам треба для того, щоб відобразити її в темплейті. Ну, вона тут приватна, але, типу,
взагалі це робиться для того, щоб пошарити її з темплейтом. І в принципі було б дуже-дуже круто, якби ці хлопці задумалися і відмовилися від this. Але, на жаль, в кейсі з Angular спостерігається лише навпаки більший прогрес в сторону об'єктно-орієнтовного підходу, якщо ви знаєте, в Angular 2, 4, 5 все більше і більше додається OOP, TypeScript, тільки для того, щоб зробити це зручним для розуміння Java чувакам. Ну, в React з цим ситуація набагато краще, але все одно ми там вимушені користуватися this для того, щоб змінювати стейт типу нашого компоненту. Є фреймворки, які повністю відмовляються від цієї дурні, і компоненти там чисто функціональні. Тобто вони, ну, ніякого this там нема. І стейт, він повністю, ну, без використання ось цих оманливих джаваскриптових this. І стейт цей імютабельний. Я впевнений, що ви чули про React, про Redux. І я зараз, ну, я сьогодні буду про це ще говорити. Тобто є певні механізми, які нам дозволяють зробити так, щоб стейт змінювався імютабельно. Тобто попередній стейт повністю викидався, і замість нього з'являвся новий стейт. І не було взагалі такого, що ми можемо через this якось цей стейт змінити. Нам треба його тільки повністю викидати і повністю підставляти новий. Ну, я знову ж таки забігаю вперед. Я зараз буду про це говорити. О, якраз імютабельність. Імютабельність — це коли от саме оце, про що я щойно казав. У нас немає стейту, який змінюється взагалі як такий. Ну, наприклад, число 1, воно імютабельне, так? В JavaScript. Якщо в мене є 1, то я нічого з ним не можу зробити. У мене немає на ньому ніяких методів, я не можу на ньому нічого викликати, типу, я не можу з ним нічого зробити. Я можу тільки зробити 1 плюс 1, але це поверне абсолютно нове значення 2. Ну, зі стрингом, стринг, в принципі, також імютабельний, тому що я можу, типу, ну, я, у нього є певні методи, але я можу, у нього немає ніякого стейту, який би змінював свої властивості, типу, які можуть неявно для мене змінитися. Але от коли справа доходить до масивів і об'єктів, у JavaScript дуже хитра штука. Наприклад, у нас є певна функція, яка сортує навпаки, так? Тобто викликає метод sort на array і передається туди функція, яка порівнює навпаки індекси, так? І повертає масив, новий масив. Наприклад, у мене є масив 1, 2, 3, 4. І я викликаю цей sort desk на descending, мається на увазі. Sort descending на array, так, на цьому. І, типу, це значення, яке вийшло, я асайню цьому reverse. В reverse буде 4, 3, 2, 1. Але фішка в тому, що в array також буде 4, 3, 2, 1 в цьому випадку. Тому що, на жаль, певні методи в JavaScript, вони не підтримують імютабельність. Тобто, воно має посилання, ссылку, так, на цей метод, і через те, на цей масив, і через те, що я на ньому викликав sort, окрім того, щоб повернути результат, воно ще й змінить сам цей масив. І не дивлячись на те, що я передав його в аргументи, я очікую, що це чиста функція, вона тільки на основі цих аргументів щось поверне і ніяк не змінить ці аргументи, на жаль, через проблеми в парадигмі мови зміниться також і аргумент, який я передав. І це може призвести до, ну, серйозних багів, які важко відловити. Тому що, ну, ну подивіться, так, є масив, є значення, яке є результатом викликання функції на цьому масиві, і я очікую, що цей масив ніяк не зміниться, правильно? Я його просто передав функцію, я просто хочу отримати значення. Але він зміниться. І, на жаль, масиви в JavaScript з коробки не є імютабельними. Але це можна обійти. Я тут приводжу посилання, я не буду, в принципі, на них зараз сильно переходити. Ну, найпростіший варіант — це, так, наприклад, ті самі рамді. Як мені це зробити тепер?
І самі Randi є метод reverse, який такий імютабельний. І ну, все, що в Randi є, воно імютабельне. І якщо ми туди щось передаємо масив, воно поверне нам новий масив, перевернутий, але те, що ми туди передали, ніяким чином не зміниться. Так само це стосується і лоудешу, в принципі. Там є реверс, який не буде змінювати оригінальний об'єкт. А як це на производительність впливає? Тому що ти робиш копію, по суті, масів. Абсолютно нормально. Ми в JavaScript з сучасними енджінами JavaScript і сучасними типу перформансами машин можемо з вами, я вас запевнюю, повністю закрити на це очі. Кому цікаво, можете почитати статті, але типу зайве вже весь світ, типу, ці техніки в JavaScript, і це абсолютно окей, я вас запевнюю. У Facebook є така ліба навіть Immutable.js. Я думаю, що ви чули, в якій вони надають такі типи даних функціональні, як список і map, так, list і map, які є імютабельними. Тобто там немає такого, що ви там щось зробили і з цим масивом, який ви передали, щось відбулося. Він не буде м'ютатися ніякому разі. Буде постійно повертатися нове значення. От. Це дуже круто, багато хто це юзає, з React-ом. Facebook повністю основує свої продукти, такі як Facebook, так, Instagram, здається, що також їхній, правильно, на Immutable.js і на імютабельності. Тому, знову ж таки, відповідаючи на питання про перформанс, відкрийте Facebook, поклацайте, подивіться, який там складний інтерфейс, вони юзають React і Immutable.js, і все окей. Отже, так, це те, що я сказав. Яким чином іще можна обходити оцей реверс в JavaScript, окрім того, щоб використовувати наші любі бібліотеки типу Randi і Lodash? Є такий хлопець Ден Абрамов, він автор редакса, у нього є чудовий курс на Egghead, він безкоштовний, я його всім дуже раджу, я буду ще про нього говорити в кінці в літературі. Це дуже корисний курс тим, що Ден там якраз приводить такий кікстарт для бійців функціонального програмування. І він там пояснює, яким чином можна обходити ці restrictions в JavaScript. І от, наприклад, замість того, щоб сортувати цей масив певною функцією, так, методом цього масиву JavaScript-овим, ми можемо використати фішку це те саме. Я просто реверснув. Наприклад, якщо мені треба пушнути щось в цей масив. Push – це м'ютабельна функція. Вона м'ютає силку, скажімо так, на масив. Тобто це також погано, так само як і sort. І замість того, щоб використовувати push і неявним чином змінювати масив, так, ми можемо використати spread оператор із ECMAScript 6 і типу зробити те саме, але в імютабельний шлях. І в принципі я не буду сильно на цьому зупинятися. Ден дуже чудово цю тему розкриває в тому курсі. Курс безкоштовний, я повторюю, він досить швидкий і буквально за якусь годинку, ви вже будете розумітися на цьому всьому, реально як профі. От, рухаємось далі, я сподіваюся, в мене ще є час. Композиція, це вже не так далеко. Композиція, це одна із тих штук, яка була на вищій математиці, але реальне значення якої можна зрозуміти на практиці завдяки функціональному програмуванню. Тут якась формула, так? Оцей знак означає композиція. Композиція f на g від x – це типу f від g від x. Тобто, якщо у нас є певна функція і інша функція, і ми хочемо, щоб результат виконання першої функції передали в наступну функцію, а може і в наступну, то ми використовуємо композицію. Як це можна зробити? Я думаю, що багато з вас
хто любить використовувати таку фічу лоудеша як chain. Ось де він. Наприклад, у нас є слово any, так, є якийсь user ID, є якась функція get user log from бази даних, так, і нам треба, так, що ми тут робимо зараз, будемо розбиратись. Ми, значить, спочатку витягуємо лог для цього юзера із, по user ID із бази даних, потім ми фільтруємо по часу від вчора, потім ми витягуємо тільки меседж, властивість, тобто тут ми вже будемо мати масив меседжів. Тут ми редуцюємо цей масив меседжів і рахуємо кількість слова any в цьому меседжі. І повертаємо значення. Тобто результатом буде кількість слів any взагалі у всьому лозі цього юзера від учора. Як бачите, читати таке доволі важко, тому що ну, було б зручно, якби ці штуки абстрагувати і якось назвати певними речами. Плюс до того, для того, щоб використовувати такий чейнінг, так, вам доведеться витягувати всю Lodash бібліотеку, і трішейкінг не спрацює. Я тут залишив посилання, чому такий підхід не є дуже окей. Ну, кому цікаво, зможете потім почитати. Наприклад, давайте спробуємо назвати ці функції так, ну, в манері функціонального підходу. From yesterday – відфільтрувати від вчора. Look message – look message. Count word. Типу, тут відбувається підрахування слова. Ага, тут ще мало бути типу, функція, яка приймала це слово. Я це пропустив. Але, anyway, ви зрозуміли, що, типу, я поназивав ці функції, які я використав, і, наприклад, далі я хочу викликати спочатку першу функцію з цим user ID, потім результат того, що вона зробила з наступною функцією from yesterday, потім наступний plug message, потім count word. Ну, це, власне кажучи, типу, композиція, але вручну зроблена. Ось як вона відбувається не вручну. І в Lambda, і в Lodash є така штука Compose. І ми просто передаємо потік типу функцій, які ми будемо використовувати для, для оцього, для типу результату, який ми передамо в значення, яке ми передамо в цю результуючу функцію. Тобто в результаті буде функція, яка є композицією цих всіх функцій. Спочатку аргумент піде в першу функцію, потім результат піде в другу функцію, потім результат піде в другу. Тобто так само, як було тут, тільки гарненько в рядочок. Тут countWord буде з, також з дужечками, і ми туди передаємо, яке саме слово нас цікавить. Але ну, в даному випадку воно не сильно грає роль. Як бачите, читати нам доводиться задом наперед, тому що тут би ми читали задом наперед, так? Спочатку це, потім це, потім це, потім це, і це вже буде результат. Якщо комусь незручно так читати, ну, в принципі, звикнути до цього неважко, є така штука, як pipe. Ну, в принципі, це той самий compose, це також досить стандартна функція, вона є і в Lambda, і в Lodash. Це те саме, що compose, але навпаки. І це зручно читати. Ми спочатку беремо get user from DB, потім по ID-шнику, ось ми його передаємо. Потім фільтруємо те, що з yesterday, потім plug message, потім count word. Тобто, коли ми читаємо цей, цю функцію, так, тіло цієї функції, ми чітко бачимо, що відбувається. Якщо закрити цю частину, так, то ми бачимо count words in logs, word in logs дорівнює pipe is get user from DB, from yesterday, plug message, count word. Типу, це майже як речення, яке ми читаємо англійською мовою. Тобто, це дуже зручно читати і розуміти. Ну і також це філософія Unix. Кожна функція робить одну річ і робить це правильно. І ну, якщо хтось із вас писав на Bash в Linux якісь скрипти, так, то ви знаєте, що там є також pipe, який передає результат однієї функції в іншу, в іншу, в іншу. І такі, такі ланцюжки ми можемо будувати. І оскільки кожна із цих функцій в Unix також є, в принципі, скажімо так, чистою, тобто вона просто приймає якісь аргументи і просто щось повертає, то це ну, дуже наближує
ідею функціонального програмування до філософії Unix. Ну, це так. Тепер про декларативність. Наприклад, у нас є, ну, по-перше, імперативний підхід. Ми любимо в імперативному підході писати коментарі. І навіть є люди, які нас, типу, заохочують писати коментарі. Тобто є, ну, люди, які дійсно вважають, що писати коментарі – це круто і корисно. І навіть є цілі, ну, в Java є Java-доки, так? Навіть чуваки зробили навіщо JS-доки, типу, і, ну, вважається, що це окей. Так от, в функціональному програмуванні це повністю не окей, тому що це повністю суперечить ідеї декларативності. Давайте спробуємо розібратися, що тут відбувається. У нас є айтішник і якесь слово, так. Ми дістаємо лог, у нас є каунт. А, ну це, походу, те, що ми щойно робили, так? Тільки в імперативному підході. Тобто рахується повторення слова в лозі юзера по ID. І тут ми прямо і пишемо в цьому коментарі count word appearance in user logs for today. Але декларативність говорить, що краще замість того, щоб писати коментар, і взагалі кожен раз, коли ви пишете коментар, зупиніться і подивіться на назву типу функції або назву константи, або змінної, яку ви зараз пишете. Тому що в цій назві, в принципі, і має відображатися ваш намір. Тому що потім буде набагато зручніше, коли ви, наприклад, будете просто викликати цей метод з іншого місця, вам не треба буде лізти сюди і читати цей коментар, або вам не треба буде підтримувати цей коментар, коли змінюється код. Так? Дуже часто код змінюється, коментар залишається, таке інше. Про те, що коментарі – це bad pattern, ви можете почитати в книжці Clean Code, я знизу посилання привожу. Написав її Роберт Мартін, Uncle Bob. Я ще в кінці в літературі цю книжку приведу. Дуже класна книжка, вона про Java, але там, ну, дуже-дуже класні теми зачіпаються щодо от коментарів, наприклад, так, того, як структурувати, для того, щоб ваш код був читабельним. Це невеличкий такий ліричний відступ. Давайте спробуємо, ну, от порівняйте ці дві функції, так? По-перше, я змінив назву, щоб воно відображало те, що відбувається. І назву першого аргументу. Тобто не просто ID там якийсь невідомо кого, а user ID. І count word in today logs. Тобто все зрозуміло, так? І є pipe, чітко видно, що ми тут робимо. Get user log from DB, from yesterday, warnings only. А, тут ще я warnings чомусь додав. Ну, коротше, як можна in today warnings, наприклад, її назвати, щоб відобразити цей intention. Plug message, count word, word. І передаю туди user ID. Тобто, як бачите, все тупо як на долоні. А тут також цей warning використовується. Я реально її тут трошки невдало назвав. Тут треба було ще про warning написати в назві. Не бійтеся писати великі назви для методів, якщо вони відображають сутність того, що відбувається, то це абсолютно окей. І це вам відіграється 500 разів у майбутньому. Извини, що прерву, но как раз длинные названия методов мне очень напоминают Java. Ну, так, можливо, але, ну, я думаю, що ідея, практичність цього зрозуміла, що замість того, щоб писати коментар, ну, просто дивися, коли ти будеш цю функцію перевикористовувати десь, так, то ти не будеш лізти в її тіло, де вона там написана, і читати її коментар, типу. Ти просто, ну, ти вже будеш знати, що вона означає, просто тому, що ти її пишеш. Ну, це up to you, в принципі. Ну, це трошки про декларативність, тому що назва і констант, і функції має відображати те, що ми хочемо тут зробити. Для того, щоб воно було декларативно. Ну і от, наприклад, як могли б ці функції бути, оці тіла цієї функції, як воно могло б бути розписане. Наприклад, from yesterday, так? From yesterday, давайте розберемо. Get user log from DB я пропустив. Ну, наприклад, там воно достає логи з бази даних. From yesterday. Ось ця функція, вона фільтрує time greater than yesterday, так? Time greater than yesterday – це pipe із property, дістати property time і greater than yesterday. Тобто
Як бачите, ось вона декларативність. Можливо, вам трошки незручно зараз це типу розуміти, але просто абстрагуйтесь від rprop, r greater than, rpipe, і просто подивіться, що time greater than, так, це єдина штука, яку я скоротив. Time greater than yesterday, pipe дістати prop time greater than yesterday, фільтрувати по оцій функції, тобто filter by time greater than yesterday, warnings only, property equals time, time equals warning, filter, ну, типу, все як на долоні, плюк message, count word, ну, це єдина штука, яку тут трошки довелося прописати, тому що треба передати ще й word, який нас цікавить, word поверне функцію reduce, так, ну, для того, щоб ми змогли так її використати тут. Тобто навіть коли ми залазимо в тіло цих функцій, вони все одно написані в декларативному стилі завдяки Rand і або Lodash, або бібліотеці, яку я обрав. І в принципі це все знову ж таки що, а не як. Тобто мене цікавить pipe is property time більше ніж yesterday. Time більше ніж yesterday. Фільтрувати по time більше ніж yesterday. Фільтрувати по property equals type warning, дістати, ну, відщипнути message і count word, ну, тут трошки, можливо, треба задуматись, але, ну, тим не менше, назва мені чітко дає зрозуміти, що, ага, word, count word, ага, ну, все, типу, залишається тільки передати string, в якому цей word порахувати. Оце про декларативність. Я тут багато казав про Rand, так, і, ну, можливо, ви засмутилися, що, типу, а, Rand, ще один черговий якийсь лайбрері, яку треба додавати в мені в проєкт. Так от, в Lodash, який ви використовуєте, я впевнений, прямо зараз у себе на проєкті, в ньому є така пристроєчка Lodash FP. Яка, в принципі, є копією Rand. Ну, типу, чуваки з Lodash зрозуміли, що Rand це крута річ, і навіть додали її собі в, от тут є таке FP-гайд прямо на сайті. Ви можете її інклюдити прямо, ну, типу, якщо ви використовуєте Lodash, вам не треба навіть в пакеджі нічого дописувати, просто треба імпортити методи із Lodash FP. Lodash/fp. Тобто це вже є у вас на проєкті, і ви можете використовувати будь-що із того, що я сьогодні казав, і будь-що з оцього сайтику Rand, ну, те, що я показував, так, там давайте я ще раз покажу, там величезна кількість дуже-дуже корисних речей, які з точки зору з функціонального програмування допомагають вам вирішувати задачі. Так, давайте я відкрию документацію. Вона реально, вони дуже стараються, щоб keep все, типу, тримати все в функціональному стилі, в імютабельному стилі, постійно додаються якісь нові круті речі, і, типу, все в такому стилі, скажімо так, математичному, і, ну, дуже серйозна, класна штука. Я вас запевнюю, що вона дуже-дуже допоможе вам вирішувати ваші повсякденні задачі. Ну і знову ж таки, Lodash FP – це те саме, що Rand. Вони постійно слідкують за Rand'ою і постійно апдейтують свій Lodash варіант, типу, для того, щоб повністю рефлектати те, що є в Rand'і. Ну, це не просто так, знову ж таки, ви розумієте, що вони зрозуміли, що Rand – це круто. Тепер трошки на вищий рівень. Я буду дуже швидко закінчувати. Є чисті функції, так? React ще запропонував такі речі, як чисті таку річ, чисті компоненти. Тобто це компоненти, які тільки приймають щось на input і тільки віддають щось на output. І, в принципі, це дає змогу їх реюзати, тестувати і, знову ж таки, усі ті корисні речі, які ми отримаємо від чистих функцій, тобто вам взагалі не треба думати про state в цих компонентах. Вони ще називаються stateless, тобто в них немає свого стейту, вони його беруть тільки із своїх аргументів і щось віддають в результаті. На базі цього, ну, React взагалі побудований на основі цієї ідеї, що DOM –
дорівнює функція якась від даних, які ми передаємо. Тобто є якісь компоненти, ми туди передаємо якісь дані, вони рендеряться, типу, і все, більше нічого, типу. А те, як ми будемо хендлити стейт всієї аплікухи, це залишається на Flux, Redux і, ну, типу, це на наших плечах. Але ідея в тому, що ваші компоненти залишаються чистими і зрозумілими абсолютно, і вони не використовують ніякі сервіси, вони просто приймають щось в інпут і віддають щось у output. Ось як це можна організувати в Angular. Я тут приводжу посилання на статті про те, як це зробити в Angular 2. Поки що переходимо далі. Я сподіваюся, можливо, ще 5 хвилинок. Про FRP. Що таке FRP? Ну, типу, функціональне програмування плюс реактивне програмування дорівнює FRP. Центральною ідеєю в FRP є функціональне реактивне програмування, є observable, або ж stream, або ж сигнал його називають, або ж cell. Це значення, що змінюється в часі. Зручний спосіб про це думати – це як про комірку в Excel. Якщо ви використовували функції в Excel, то ви знаєте, що коли ви змінюєте типу значення в одній комірці, типу, то автоматично змінюється значення в усіх комірках, які від неї залежать. От, типу, оце є observable, який запропонували RxJS, і який зараз пропонується в інших фреймворках, типу Most.js, Bacon, і, ну, зараз вони набирають. Тут я приводжу швидкий introduction в FRP для тих, хто. Дуже часто я зустрічаю, що знову ж таки при використанні оцих RxJS в Angular 2 в Subscribe змішуються сайд-ефекти від чистих трансформацій. Тобто, наприклад, ми просто викликаємо якийсь метод сервісу і просто на ньому сабскрайбимось і робимо все те, що ми робили до цього в імперативному стилі, якісь умови, якісь трансформації, ще умови, ще трансформації. Якщо ж це зарефакторити, то вийде ось так. Чітко відокремлені трансформації і в сабскрайбі відбувається лише зміна стейту. Як бачите, це повністю змінює читабельність того, що відбувається. І тут я записав дуже важливий стейтмент, ну, власне кажучи, те, що я ще не сказав, потім перечитаєте. І ще дуже-дуже швидко про Redux в контексті FRP. Знову повторюю, що у нас є стан і події. І, наприклад, у нас є observable від подій, які я як юзер зробив в аплікусі. Клікнув якусь кнопку, нажав якусь кнопку, щось прийшло з HTTP, знову нажав якусь кнопку, відкрив меню. І тепер ми просто беремо ці екшени, редюсимо їх якоюсь функцією, тобто редюс цих екшенів. І в результаті отримуємо DOM. І, типу, це робить, в принципі, наш стейт повністю імютабельним. І оцей редюсер, він може композуватися із інших чистих редюсерів. Тобто це є композиція чистих функцій. І таким чином ми гарантуємо, що цей стейт змінюється по законам чистих функцій. Тобто нічого зайвого не змінюється, окрім певних речей. Новий стейт дорівнює функція від стейта і action. Оця функція – це є редюсер. Тобто він приймає поточний стейт, приймає action і породжує новий стейт. Імютабельно. Ну, це, власне кажучи, те, що просувається в таких фреймворках, як Redux і бібліотеках, як Redux і NgRx в Angular. Хто хоче це використати в Angular, я дуже рекомендую NgRx. Я тут приводжу посилання. Отже, що робити? Розбивати логіку, ну, типу, те, що ви можете зробити прямо сьогодні у себе на проєкті. Розбивати логіку на невеликі чисті функції. Кожна виконує одну річ і виконує добре. Чітко відокремлювати мутації стейту, сайд-ефекти від чистих функцій. Ну, те, що я показував, що ми виносимо сайд-ефекти окремо, і рідер, то людина, яка читає код, вона одразу бачить, що ага, тут змінюється стейт, а тут чисті функції, стейт ніяк не змінюється. Називати зміни і функції таким чином, щоб якомога точніше передавати свій намір. Юзати loadash fp або rounda. Юзати load RxJS, якщо ви юзаєте Angular 2, тому що там дуже багато крутих речей. Юзати ECMAScript
6 і 7, arrow функції, функції, spread оператор, spread я показував, деструктуризацію, таке інше, я в літературі приводжу все, що для цього необхідно, познайомитись з Redux NKRX, познайомитись з класичними функціональними мовами. Класичні функціональні мови – це Lisp, Haskell і Scala. На жаль, в мене немає часу більш детально пройтися по цих темах, але ідея в тому, що ці перші дві книжки безкоштовні, і ви можете почати їх читати прямо сьогодні. Третя книжка платна, але вона є дуже корисною в тому контексті, що вона розрахована на джаверів, на тих, хто прийшов із ООП. І по-друге, вона Scala поєднує в собі ООП і ФП. Так само, як і JavaScript. В принципі, JavaScript, в JavaScript цілком успішно можна поєднати техніки і об'єктно-орієнтованого програмування, і функціонального програмування. Як саме це зробити зручно і круто, написано на цій книжці. Ось я приводжу літературу, все корисне, пройдіться, подивіться. You Don't Know JS дуже-дуже раджу, віднедавно, походу, його виклали у вільний доступ. І особливо з цієї серії рекомендую про this і object в JavaScript, і про те, чому JavaScript – це не таке не класичний об'єктно-орієнтована мова. І те, що там відбувається, це тільки синтаксичний цукор над, над тим, що відбувається насправді. Розуміння цього, ну, значно, типу, покращить ваше, якість вашого життя в якості фронтенд-розробника. Ну, це і Getting Started with Redux – це той курс, про який я казав. І тут ще деякі корисні речі. Clean Code Uncle Bob, таке інше. Є ще дуже багато тем, які, в принципі, зараз тільки розвиваються. Це Clojure Script, Reframe, Elm. Elm дуже рекомендую подивитися. Це мова, яка компілюється в JavaScript. Зараз вона дуже набирає популярність. Cycle.js, офігенний фреймворк, також рекомендую подивитись. Immutable.js, я про нього казав, раунда. І ще раз, крута штука, Fantasyland. Подивитись, що таке Fantasyland, чесно. Це специфікація чисто функціональних речей в контексті JavaScript. Фух. Всім дякую. Питання. Есть вопросы. Так. А почему все не пишут на функциональном стиле? Почему он все-таки не популярный среди народа? Це дуже класне питання, я сам на нього не можу дати відповідь. Ну, як бачиш, я не бачу ніяких причин, типу, чому це не почати використовувати у вас на проєкті прямо зараз, починаючи, ну, з простих речей, таких як відокремлення мутації стейту від чистих функцій і, ну, типу, називання речей своїми іменами і таке інше. Я думаю, що об'єктно-орієнтований підхід залишається чисто по інерції, тому що, ну, в університетах викладають старі діди, які не шарять, типу, взагалі. Ну, я нікого не хочу образити, але, ну, це є факт, це недолік нашої системи освіти. І, ну, вони будуть викладати ООП ще дуже-дуже довго, я вам гарантую. Ну, разом з, там, з Delphi і іншими застарілими дипами. Я чітко привів челендж, який перед нами ставить сучасний веб, і чітко привів, чому ООП з цими челенджами дечому не справляється. Але комбінація ФП і ООП – це дуже потужна штука, навіть, мабуть, потужніша, ніж просто ФП. Треба просто це грамотно робити. Тобто, в принципі, ми можемо використовувати і техніки об'єктно-орієнтованого програмування, які нас цікавлять, і техніки функціонального програмування. Вашу увагу на цій книжці Functional Programming in JavaScript. Дуже-дуже класна книжка, і там якраз розповідається про те, як комбінувати грамотно в JavaScript ООП і ФП підхід. І ще раз хочу відрекомендувати цю книжку. Реально дуже крута книжка. Хотілося б вопрос, возможно ли связаться с тобой помимо этой, скажем, конференции этого, потому что есть кое-какие вопросы, немножко не подходящие по тему данного
доклада, но, возможно, ты мог бы мне помочь или еще кому-нибудь там с другими вопросами. У меня вот, например, есть вопросы по организации бизнес-логики в редаксе. Ведь мы знаем, что это тоже может привести к довольно большому пейну, когда у нас есть несколько async-экшенов, они там должны друг друга один за другим идти, может быть, по каким-то условиям. Там, ну, то есть вот это вот часть. Я тебе одразу дам відповідь на твій конкретний pain. Це називається effects, side effects. Це особливий, як це називається, middleware в Redux, який, в принципі, у відповіді на певний action може порадити один або більше інших екшенів. Почитай, типу, я надам, по-перше, посилання на оцю доповідь і контакти, як зі мною зв'язатись, я із радістю відповім на усі запитання, вплоть до того, що подивлюся код і відрекомендую такий. Просто хотілося б як-то це все робити більш в декларативному і явно видному стилі. Я прийшов к тому, що зробив свій як-то а-ля сервіс, короче, метод создания сервісів, ну там такое чуть оно тоже не очень хорошо. Ти дивився вже Effects, так? Ти знаєш, про що я кажу? Чи? Тому що вони про Effects Middleware? Нет, я сам когда-то реализовывал с помощью кастомных middleware'ов, но так. Оно тоже не зашло из-за неявности в основном. Воно якраз в декларативному стилі, тому що там виглядає приблизно так. По такому екшену зробити запит туди-то, і потім, коли прийде відповідь у цього запиту, послати екшен такий-то. Або два екшени отаких-то. І це, в принципі, вирішує повністю оцю, знаєш, наприклад, ми робимо запит, включається preloader, потім, коли прийшов відповідь на запит, ми маємо відключити прелоудер, потім ми маємо щось запустити, і це все стає в такому, тобі не треба на це писати навіть редюсерів. Це все просто в окремому такому. Я поки обійшовся без редюсерів. Вот, но отдельных там другие моменты есть, просто я с этим уже не расталкивался. Но опять же, оставь контакты какие-то в скайпе, я, может быть, там на днях напишу, когда более точно сформулирую список вопросов, потому что я сейчас как раз вот примерно на почти той стадии, как бы, ну, в общем, я тебе расскажу тогда. Окей, я из радости, реально, из радости. Друзья, усім відповім на всі питання, пишіть коли завгодно, хоч 3 часа ночі, реально відповім. Я на follow-up на цей мітинг контакти свої надішлю. Все, большое спасибо. Дякую за питання. На презентажку скинете? Так, так. І посилання на презентаху також, вона публічна. Спасибо. Все, не буду нікого.